Добрий день! Сьогодні ми виконаємо практичну роботу. Практична робота номер 5. Тема – порівняння будови скелетів хребетних тварин. Бажаю успіхів у виконанні! Тема – порівняння будови скелетів хребетних тварин. Мета – порівняти будову скелетів хребетних тварин, встановити ознаки їх подібності та відмінності, визначити ознаки пристосування до будови скелетів різних груп хребетних тварин до середовища існування, матеріали і обладнання скелети хребетних тварин або їх зображення. Хід роботи. Завдання 1. Розгляньте скелети різних груп хребетних тварин. Встановіть, з яких відділів вони складаються. Завдання 2. Характерні ознаки будови скелета хребетних тварин. Накресліть таблицю. Розгляньте скелет риби та пригадайте, з яких частин він складається. Розгляньте скелет амфібій та пригадайте, з яких частин він складається. Згадайте, які особливості його будови. Розгляньте скелет рептилій. Пригадайте особливості його будови до наземного середовища. Розгляньте скелет птахів та пригадайте особливості його будови і пристосування до польоту. Розгляньте скелет собаки. Пригадайте, з яких відділів він складається. Які його особливості? Яке пристосування до наземного способу життя? Наступне завдання. Встановіть у будові скелетів ознаки пристосування кожної тварини до середовища існування. Накресліть таблицю. Група хребетних тварин та ознаки пристосування до середовища існування. Висновки. У висновках дайте відповідь на запитання, чим зумовлені відмінності в будові скелетів різних груп хребетних тварин. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!